повернуться із хворими психічного розладу. І вони там повинні приймати лікування. А їх хочуть так звати, так назва оптимізувати, щоб забрати і продати. Окрім гучних заяв довкола психоневрологічного диспансеру в Ужгороді, з не меншими проблемами приїхали і мукачівські лікарі та громадськість на зустріч із заступником міністра Романом Іликом. За словами медиків, ще минулого року керівництво Мукачівської ЦРЛ звільнило близько 70 лікарів. Як нам пояснюють, без жодних обґрунтованих на те причин та навіть без попередження. Припускають, що ймовірною причиною такого свавілля є ніщо інше, як медична реформа. В минулому році була перша коли нарада, було сказано, буде реформування і не буде звільнено жодного лікаря. Жодного. Насправді було звільнено багато лікарів, причому задніми числами звільнені. Є графік, що лікар приходить на роботу, а після того знову з'являється другий графік, вже там нема тої людини. Лікарі з вищими категоріями, які багато років працювали, оперуючі лікарі, які би мали працювати надалі. Але органи місцевого самоврядування пішли далі. Дізнаємось, що міська рада проголосувала ще й за ліквідацію деяких відділень Мукачівської ЦРЛ. Пішла дуже нехороша ситуація, коли привозять з травмами челюстно-лицевими хворих і немає лора для надання першої медичної допомоги. Тоді викликають із амбулаторного прийому, знімають з поліклініки лор-лікаря, він прибігає у приймальний, у стаціонар і надає першу допомогу при травмах лора. Потім, не знаємо, ну, здається, теж немає у нас і койки челюстно-ліцевої хірургії. Натомість Роман Ілик наголошує, що питання, пов'язані із Мукачівською ЦРЛ та психоневрологічним диспансером Ужгорода, мають вирішувати органи місцевого самоврядування. Сама ж реформа не передбачає жодних скорочень. Стоїть питання виключно про перепрофілювання окремих закладів як інструмент для того, щоб дати можливість максимально забезпечити людям потрібне надання медичної допомоги в тому форматі, яке для відповідної території, для відповідного муніципалітету є більш важливою. І визначає цю політику безпосередньо місцева влада. Нам наголошують на проблему також із гінекологічним відділенням Мукачівської ЦРЛ. Мовляв, планується скоротити кількість ліжок з 45 до 10. Разом із цим і самих лікарів. Медики вже зверталися до представників місцевої влади, але від них поки жодної реакції. Натомість громадськість сподівається, що місцева влада все ж почує їх і проведе необхідні заходи. Тож звертаємо увагу.